Шановні друзі, доброго здоров'я. Мене звуть Юрій Луканов, модератор цього столу і за сумісництвом голова незалежної медіапрофспілки. Ми відкриваємо чергове засідання прес-клубу незалежної медіапрофспілки України і спілки журналістів України. І сьогодні буде така чудова, розкішна, приваблива тема, як кіно. Особливо... Щось мікрофон не в порядку. Особливо, якщо врахувати, що в нас його останнім часом майже не було. А цього року, як повідомляють значить оптимістичні джерела, що їх вийшло і виходить як 20 фільмів. І я із задоволенням представляю сьогоднішніх гостей, людей, які причетні до цього нашого національного успіху. Справа від мене сидить Андрек Селіванов. Він режисер фільму, продюсер, вибачте, фільму «Тіні незабутих предків». У нас був класичний фільм «Тіні забутих предків», тепер з'явився ще один, сподіваюся, класичний «Тіні незабутих предків». Любомир Левицький, режисер першого українського трилера «Штольня», пам'ятаєте, після «Помаранчевої революції» така кіношка була, а також української версії мультфільму «Терки і Халепа». Цієї осені виходить одразу два фільми Любомира «Ломбард», це бойовик і трилер «Тіні незабутих предків», якраз який продюсував пан Селіванов. Наступним Олег Ущенко, режисер, письменник, автор проєкту кінокомедії «Планета Львів», лауреат літературної премії імені Франка за роман «Бараменсаль. Сучасна клінічна проза». Це дуже цікаво, що з тобі клініка, це кажуть про наше суспільство, що вона клініка. Нормально. Нормально, так? Ну, якщо Віктор Андрієнко, який сидить наступним, який відомий довгоносик, сказав, що це нормально, він теж цього року зняв фільм і задоволено. Ненормально. Задоволено посміхається. І наступним Володимир Філіпов, ще наш гість сьогоднішній, кінопродюсер. Отже, шановні колеги. Пан Демостатий, продюсер яких фільмів? Продюсер фільму, той, хто пройшов. Так, вибачте, знаменитого донедавнього вибору два роки тому, і той, хто пройшов крізь вогонь, це була подія, а цього року одного з подій – Іван Сила. Одного з подій у фільмі, який визначає як найкращий. Отже, шановні колеги, у мене до вас це питання. Скажіть, будь ласка, от за 20, скількись там років фактично, ми не зуміли налагодити кіновиробництво, таке серійне, постійне. У нас показують або американські, іноді непогані, багато всякої туфти, а загалом середній рівень. І переважно російську лапшу на вуха, як на мене. Ну, це мій погляд, можете не погоджуватись. Значить, і раптом стався такий вибух 20 фільмів за один рік. Що сталося, що відбулося? Що в українському народу з'явилася воля до зйомок кіно, налагодження виробництва і таке інше? Чи що? В чому причина? Прошу, будь ласка, хто хоче. В первую очередь, скорее всего, поддержка государства дала именно такое количество фильмов. Потому что независимых фильмов, наверное, как было небольшое количество, так и осталось. Вот. Ну, по государственным вопросам, я думаю, лучше Владимира Филиппа. Да, Владимир, коммерческий кинематограф держал. Да. Микрофончик есть, я понимаю? А вот я. Пожалуйста, делай. Только те выключите. Слышно? Слышно? Случилось то, что в государственной политике произошло изменение и разворот к киноиндустрии. И, собственно говоря, это привело к глобальной реформации кинопаузы. И тому, именно поэтому в Украине появилась фактически, возродилась отрасль киноиндустрии. Плюс к этому в стране появились две независимых компании. Это компания «Ледоем», которая позволила делать современный звук. Одна из лучших 12, да, одна из 12 студий мира. И компания «Кинотур», которая позволила делать современный постпродакшн. Продюсер компании Дмитрий Колесников рядом со мной присутствует. Собственно говоря, что есть кино? Для начала разговора я всегда это пытаюсь определить. Киноиндустрия, всего четыре буквы кино, а все остальное индустрия. Так вот, сейчас произошло то, что благодаря Екатерине Александровне Копыловой, главе Госкино, были сделаны государственные инициативы, которые позволили, во-первых,
освободить кинематографию страны от чрезмерного налогообложения, освободить от НДС, от налога на прибыль, от налога на землю. Это очень важное событие. И самое главное, что госбюджет с 5 миллионов в 2008 году поднялся сперва до 30, потом до 150, потом 140 миллионов. То есть кино основывается на деньгах, и это очевиднейший факт. Без денег, что бы кто ни придумал, как бы режиссеры здорово себе бы не пытались бы фантазировать свои конструкты, кому удалось получить финансирование, будь то частное, будь то государственное, они реализовались. Вот Олегу на сегодняшний день еще не удалось получить финансирование, он пока все это видит на бумаге, и вот у нас сидит один из режиссеров, который, я думаю, сделает прекрасную комедию о Львове, но в настоящий момент финансирования у этого продукта нет, и, собственно говоря, нет продукта. Есть финансирование, там, у него есть и государственное по ломбарду, и независимое по теням незабытых предков. У Виктора Николаевича 100% государственная поддержка. Так что что такое произошло в украинской кинематографии? В украинской кинематографии появились деньги. Ну, это вот если одним словом, ну, как бы однозначно ответить на вопрос. Я читав десь блог Віктора Януковича молодшого, який сказав, що він бере свій патронат, так гучно заявив, що він бере під свій патронат кінематограф український. Чи це були просто слова, чи це? Ні, це не слова, це дійсно пряма підтримка. От буквально останнім шагом Віктора була поїздка в Китай, на которой присутствовал опять-таки глава кинематографии Ирина Карпулова, и он лично присутствовал при подписании долгосрочного договора с Китаем о взаимодействии в копродукции и дистрибуции. Это крайне важное для страны, ну скажем так, уже не окно, а дверь в мировой кинорынок, потому что в принципе Китай способен воспринимать наши фильмы, китайский зритель, в общем-то, как ни странно, по ментальности близок вот к нашему какому-то такому, ну, открытому, может быть, в чем-то наивному взгляду. То есть они готовы воспринимать наш кинематограф. И мне кажется, что если мы завязываемся на копродукцию, на дистрибуцию с такой огромной страной, как Китай, то в украинской кинематографии появляются, ну, в общем-то, какие-то шансы, выжить и выйти на не только самоокупаемость, но и прибыльность, потому что, собственно говоря, в Америке-то наших фильмов не очень ждут, хотя Facebook весь переполнен, ну, я говорю про фильм, то есть прошел весь огонь, дайте, университеты, там, я не знаю, какие-то сообщества, какие-то, там, я не знаю, какие-то проявления разнообразной диаспоры, все просят фильм. Но что значит просят? Они просят его посмотреть. Ни о каком прокате, ни о каком коммерческом прокате и речи быть не может. Я немножко добавлю насчет налога на прибыль. Значит, налог на прибыль не взимается только в том случае, если деньги полученные вы направляете дальше на киноразвитие. Только в этом случае. Я, до речі, принагідно хочу сказати, що зараз, пожалуйста, можна коментар? Да. Налог на прибыль не взимається з кінопроизводителя повністю. Тобто ми не платимо зараз налоги на прибыль. А то, що ви сказали, это идет речь об инвесторах, которые могут 10% от заявленной в прошлом году прибыли внести в кинематографию. И тогда она не облагается налогом на прибыль. То, что одни положения есть в налоговой, а другие положения есть в госкино, которые сделали. И они абсолютно не стыкуются. Как завжди, у нас дуже часто суперечности в законодавстве. Шановні учасники, я вас закликаю під час цієї розмови, якщо у вас є якісь репліки, питання і таке інше, ви теж можете брати участь, бо це не є прес-конференція така, а це скоріше така дружня зустріч. Так. А, ну і відносно, наскільки реально, все ж таки, мене завжди дивує, наприклад, така річ, що кажуть, от український ринок не дуже великий,
він фільм не може окупитися, тому він повинен йти там в Китай, як ви сказали зараз, або ще кудись. А все ж таки у нас тут 45 мільйонів. Невже цього недостатньо для того, щоб є набагато менші країни, які виробляють своє кіно, і наскільки я знаю, вони там непогано окуповуються. То в чому тут справа? Чому такий скептицизм по відношенню до 45-мільйонної країни? Чому тут не може окупитися? Я думаю, не помірують в частках на себе. Так, все дуже про привітці. Я думаю, що все причина дуже проста. І ми всі її знаємо. Кожен глядач, який ми з вами, ми є глядачі. Сьогодні я режисер, а вдома я глядач, так само, як і всі, дивлюся кіно. І перш за все, що мені хочеться, це цікаві історії. Якщо в фільмах не буде цікавих історій, повірте, ніхто не буде ходити в кіно. Ніхто, нікому не потрібне нецікаве кіно. Чомусь на сьогоднішній день профінансовано маса нецікавих фільмів. Я не кажу, там вони хороші, погані, на мені це судити, тому що я не кінокритик. Але вони і не цікаві. Єдине, декілька цікавих картин, які повиходили зараз, це ми вже про них зараз говоримо. Так, це Іван Сила, це там Жанна вийшов. Тобто є ряд цікавих історій, які дійсно цікаві, які дійсно хоче бачити глядач. Всі решта історії, повірте, вони чому і не доходять до глядачів, де ті маси фільмів, які виробляються. Вони не доходять, тому що вони не є цікавими, знову ж таки. Тому я рахую, що глобальною проблемою кіновиробництва в Україні є відсутність цікавих історій. Може навіть не сценарію, а й саме історії, тому що перед тим, як сідати писати сценарій, сценарист має знайти цікаву історію. Їх немає. Чомусь йде все в сторону, знову ж таки, ультра такого, знаєте, соціального якогось такого гострого кіно і відзеркалення реальності. Від чого глядач утомився, повірте. Всі приходять додому, включають ТСН, дивляться новини, вбивства, насильство, водка, драки, весілля і так далі. Це вже надоїло людям. Люди хочуть казки, люди хочуть фантастики, люди хочуть те, чого вони не побачать в реальному житті. Давайте відпочити хочуть, правильно. Кіно – це є спосіб розваги. Особливо зараз, на даний час, в кінотеатрах ми йдемо провести приємний час, отримати гарні емоції, побачити цікаву історію. Тому я думаю, що є найбільша та проблема в відсутності цих цікавих історій. Тому що я готовий дати руку на відріз за те, що під хороший сценарій завжди можна знайти гроші. Повірте мені, такого не буває, коли є гарний сценарій, на якому можна заробити гроші. Ні один дистриб'ютор, ні один продюсер не відмовиться від цього, бо хорошу історію видно здалеку. На студіях навіть в Америці, на DreamWorks, на Universal, там приходять кожен день тисячі сценаріїв. Одиниці з них доходять до продюсерів через редакцію. Тобто не так просто написати гарну історію. Друге питання, чи не так просто її правильно розказати в сценарії, бо вона може бути крута, але її дуже неправильно розкажеш, і кіно не вийшло. Тому це є проблема номер один. Ми згадували Олега Ющенка. Я відповім. Гарна історія. Я людина, котра зараз... Я буду іноді переходити на русский, простіше, щоб мисль була. Я прошу вибачення, щоб говорити по-русски. Дело в том, что я проехал сейчас за две недели всю Украину со своим фильмом «Иван Сила» от Ужгорода до Луганска. В каждом кинотеатре, в каждом городе, я могу перечислить города, это были Ужгород, Мукачево, Ивано-Франковск, Львов, Запорожье, Днепропетровск, Луганск, Донецк, Полтава, Днепродзержинск, вроде всем назвал. Пока еще. Сейчас идут следующие города, и Крым, и так далее. Так вот, к чему разговор. Я убедился, что то, что говорит Любомир, он правильная вещь говорит. Он чисто говорит вещи, которые говорил мне, когда приходил, смотрел Ивана Сына, голливудский режиссер. Он говорил то же самое. Говорит, сценарий – это залог успеха. Потому на наш сценарий, то есть на наш фильм и обратили внимание как бы английские наши партнеры, потому что им понравился именно сама история, как он, история хорошая. Потому что когда я спрашивал, зачем у вас же столько есть интересного, у вас же технократия, и все, говорит, нет, вот у вас история хорошая. Вот это я согласен. Но есть еще одна тенденция у украинского зрителя, к большому сожалению,
он отвык от украинского кино. Он отвык от него. Или отвык, или отбили охоту там в разных постах. Даже во Львове люди были удивлены, что есть украинский, есть такой фильм, как тот же Иван Сыло, что он на украинском языке, это было удивлены, что и об украинском как бы человеке, который, ну, будем считать, что он с Украины. Вот. Так вот, ситуация, они были очень удивлены. Даже журналисты не успели среагировать на наш приезд с Василием Берестюком. Сейчас, конечно, Владимир Игоревич говорит, что пошел, Львов пошел, сейчас начали интерес какой-то проявлять. А в основном американский кинематограф, который существует в Украине, он стоит с большой такой яркой, блинуют лампочки, афиша такая, ой, иди к мене, давай, давай, я тобі попкорник, давай, давай сюда. Мы же делаем по-другому. Мы идем с фильмом к людям. Мы едем, поехали в Мукачево, бесплатно показали фильм, 400 детей привезли из Иршавского района, откуда родился Иван Фирцев, наш прототип нашего героя, привезли оттуда детей показать кино. И я благодарен Владимиру Игоревичу, я благодарен пани Копылову, что они дали согласие бесплатно показать в Большом кинотеатре этот фильм. Мы показали, вот тут же стерли, но 400 детей посмотрели бесплатно. Мы не получили за это деньги. Аналогичные вещи проходили в Киеве, в Донецке, в Луганске.